Про плани на майбутнє щодо міжнародних перевезень, а також про проблеми, з якими часто стикаються пасажири під час подорожі потягом. Про це поговоримо з Олександром Перцовським, членом правління «Укрзалізниці» та головою пасажирського напряму. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Слава, слава всім залізничникам. Вітаю вас і ваших глядачів. І дякуємо їм за їхню роботу. Перш за все, розкажіть нам, скільки залізничних маршрутів сьогодні сполучають Україну з сусідніми країнами і куди саме можна дістатися потягом за кордон? Маршрутів багато. В нас 14 маршрутів діє із Польщею, 8 сполучень із Угорщиною. В нас є 2 сполучення на Австрію і ще Словаччина, ще Молдова. Тому практично з усіма нашими європейськими сусідами є сполучення, і це в рази більше, ніж було до війни. Я вам наведу цифри. В 2021 році ми перевезли буквально кілька десятків тисяч пасажирів, там 30 тисяч лишком. Сьогодні, от станом за 10 місяців цього року, це вже 1,7 мільйони пасажирів міжнародного сполучення. І за підсумком року, я думаю, що ми вийдемо практично 2 мільйони пасажирів, що буде практично в 2 рази більше навіть, ніж за минулий рік. Тому наростили, наскільки можливо, напрямки практично з усіма сусідами, вибрали всі так звані залізничні нитки, тобто це фізично, де можна заїхати на сусідні станції. Їдемо як напряму, скажімо, до тієї ж Варшави, так і зробили кілька хабів. От один з найпопулярніших хабів, скажімо, польське місто Хельм, куди ми 3 рази на день заїжджаємо нашим рухомим складом, а там люди зручно пересідають на польські поїзди. Причому зручно в прямому сенсі. Ми от там, де приїжджаємо рано вранці, не будемо відразу пасажирів, не виштовхуємо їх на вулиці, даємо їм спокійно відпочити. І вже коли приїжджає польський поїзд, вони спокійно пересідають. Ну і, звичайно, наше нове, але дуже популярне сполучення – це Львів-Варшава. Вперше за там багато років, майже 20 років, наша столиця Галичини із Варшавою є сполученою через станцію Раворуська. Там зробили, відреконструювали європейську колію. Ми найняли європейського перевізника, доїжджаємо до Раворуської. Там українці пересідають, наші пасажири пересідають в польський рухомий склад і їдуть спокійно до Варшави. Вже понад 10 тисяч людей скористалося цим сервісом. Дуже популярне. 98% вчасні з цього маршруту. Ми цим дуже пишаємось. Тому що не потрібно в лотереї грати, скільки пройде часу на кордоні. Це якщо коротко. Пане Олександре, залізниця стала основним видом транспорту від початку війни для багатьох, хто їде за кордон. Чи плануєте збільшувати кількість маршрутів? Я трошки додам інтриги. Ми буквально наступного тижня у вівторок презентуємо новий графік руху. Так, це такий залізничний новий рік, коли ми оголосимо поїзди, які з 10 грудня, коли буде переведення на новий графік, поїдуть. Тому ми ще зараз всі секрети не відкрию, але скажу, що буде кілька міжнародних нових сполучень. Зокрема, схід України отримує нове сполучення в сторону Польщі. Буде кілька цікавих рішень навколо міста Чоп на заході України, де також, по суті, створюється хаб. І дуже важливо, що всередині країни буде дуже велике посилення гірського напрямку, тому що на сьогоднішній день діє багато програм, де, скажімо, малечі, діти з Херсонщини, з Харківщини, з Донецької області мають, ну, принаймні, хоч якось відпочити в горах. І от для нас дуже важливо створити можливості, щоб всі люди їхали і мали достатньо квитків. Тому ми, повторюся, наступного тижня у вівторок проанонсуємо цей новий графік, а з 10 грудня поїдуть додаткові різні цікаві маршрути. Впевнений, що українцям сподобається це покращення і ще більше буде корисних сполучень. І хочу розпитати вас про новацію. «Укрзалізниця» інтегрувала у свій застосунок дію. Зокрема, квиток на потяг Київ-Варшава можна придбати лише через додаток і лише у застосунку після застосування дія-підпису. Я так правильно розумію, що люди, які, от, наприклад, не бажають, зрештою закони не зобов'язують, реєструватися у дії чи взагалі не користуються смартфоном, не зможуть купити квиток за цим маршрутом? Поясню контекст. Це дуже принципова для нас задача – побороти перекупництво та традиція, коли ще з дитинства, ми пам'ятаємо, навколо каси стояли
такі квиткові спекулянти і перепродавали квитки. Ми взялися, ніхто не вірив, що це вдасться побороти, але ми хочемо довести на прикладі Укрзалізниці, великої державної компанії, що це можливо. Тому ми йдемо на всі кроки, і, звичайно, найефективнішим кроком є прозорість і цифровізація. Ми прибрали продаж цих квитків з каз, щоб не ходити там понад вокзалами і наловити заробку когось. І завели це все в додаток, але перекупи з офлайну, з аналогового режиму перейшли в онлайн. Налаштували дуже багато різних чат-ботів. І буквально от зараз в 9-й відкриваються продажі, і в 9:03-02 вже люди не можуть дістати квитка на найпіковіші напрямки. І ми дивимося, що це справді боти, ми їх блокуємо, але вони просто і сімки роблять, і реєструються. І можна, звичайно, опустити руки, тому що ми як компанія не втрачаємо, ці квитки викуповуються. Але повторюся, для нас принципово, щоб люди не втрачали надію, а могли побачити, що квитки можна придбати. Тому справді ввели реєстрацію через Дію. Тобто тепер, якщо вже хтось спробує масово щось куповувати, він буде заблокований раз і назавжди. І в нас такі є, вони потім лють крокодилові сльози. Це, можливо, створює певні незручності, зокрема, іноземцям, людям, які не мають Дію, але для них може взяти завжди квиток хтось, хто їх приймаюча сторона. Це по-перше. По-друге, є багато напрямків, крім цього найбільш дефіцитного варшавського, через Хелм, як я вже сказав. Тобто раніше все рівно через це засилля перекупів ніхто не міг ці квитки нормально купити. Плюс вони їх перепродають 3-4 рази дорожче, а для нас важливо, щоб люди із соціально незахищених верств також могли отримати. Уявіть, хтось їде на лікування, хтось їде, можливо, родина військового їде, щоб його відвідати. Це неподобство абсолютно, що ці люди мали сплачувати в 3-4 рази цим перекупом. А як ви кажете, в когось є, якщо немає смартфону, то в нього й немає додатку, тому тут це додаткових проблем не створює. Відтак, повторюся, що і ми бачимо перший результат. Зараз ви можете, кожен глядач може перевірити, завтра до 9-й відкрити наш додаток, побачити, що можна, що є нарешті ці заповітні квитки, навіть Київ-Варшава, найпопулярніший напрямок, вони є в продажі. Тому ми хочемо не на словах, а в справах доказувати, що можна побороти такі ганебні явища, які, здавалося б, десятиріччями існували. Абсолютно вас підтримую, тому що, напевно, ви чули, що серед людей називали цей потяг-привід, тому що неможливо було на нього встигнути купити квитки. І щоб закрити тему цифровізації, хочу спитати, коли ж в наших потягах з'явиться все ж таки Wi-Fi, інтернет, тому що я пам'ятаю, що була відкрита програма, проєкт, тестування, 4, навіть йшлося про 4G, тож коли це стане реальністю? Ми не любимо багато анонсувати, нам завжди приємно, коли люди заходять і бачать якийсь новий сервіс. Але трошки привідкрию завісу, вже ми на фінальній стадії, власне, облаштування відповідного обладнання. Наразі йдеться про поїзди Інтерсіті. Це 16 наших поїздів, але це дуже вагома частина нашого пасажиропотоку, близько 15% на найпопулярніших маршрутах всіх пасажирів користуються Інтерсіті. Обраний був, ви знаєте, відкритий тендер, було багато учасників. Ця технологія включає як 4G від мобільних операторів, так і Starlink-и. Досить професійно буде розгорнута мережа. Зараз відбувається постачання обладнання і налаштування. Я не хочу, знов-таки, давати якихось там чітких термінів, тому краще, щоб для людей це був приємний сюрприз, але мова йде про найближчі місяці, тобто це не роки, коли в поїздах Інтерсіті має запрацювати надійний, якісний Wi-Fi. Далі, за умов того, що це успішно, ми будемо, звичайно, розширювати і на поїзди нічні. Наша мета однозначно, щоб поїздами люди навіть при відкритті авіаційного сполучення обирали поїзди, тому що це зручно, тому що вони можуть лишатися на зв'язку, працювати і повністю комфортно себе почувати. Тому це дуже важлива частина наших задач. І можу вас запевнити, що журналісти найбільше будуть того чекати, тому що ми весь час маємо бути поінформованими. Я вам дякую за те, що ви нам розказали, і за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Це був Олександр Перцовський, член правління «Укрзалізниці» та голова пасажирського напряму акціонерного товариства.